це світлоповертальний елемент, тобто стрічка, яка вам допомоге темну пору доби. Тобто робите ось так, маєте стрічечку і ліхтар. Ліхтариком світите, коли переходите через пішохідний перехід. Браслети та ліхтарики для себе та родичів отримав тернополянин Микола Любовіцький. Діти вдіваються, як бачите, зараз в такі темні речі, на яких немає ніяких елементів, які відражають світло. Тому, напевно, раді своєї безпеки, ну і треба поважати водіїв теж. Водій Ігор Білорус каже, у темний період доби на дорогах не видно пішоходів. Були моменти, що не бачив, вже побачив дуже близько. Таке буває, тому що добре, коли, наприклад, пішохід чи вулиця освітлена, але не всі ж освітлюються. Особливо під вечір, коли йде вечоріє, тоді так, погано видно, а ще зустрічні фари, то може бути такі неприємності. В темну пору дуже добре, коли є відблиск світла від пішоходів. За словами капітана патрульної поліції Ігоря Івасєва, від початку 2024 року 24 пішоходи порушили правила дорожнього руху. Він розповів, що світлоодбивачі можуть зробити видимою людину за 100-150 метрів. Коли людина в темному одязі, то тоді видимість на дорозі майже дорівнює нулю. Якщо це яскравий одяг, така видимість збільшується до 30-35 метрів. Але коли людина використовує такий ефективний і оптимальний біля себе елемент, як світловідбувальна стрічка, видимість пішохода стає до 150 метрів. Таким чином ви себе убезпечуєте від того, щоб не потрапити в дорожню транспортну пригоду. Ми рекомендуємо такі світлоповертальні елементи розміщувати на рухомих частинах тіла, тобто на руках або на ногах. Під час акції патрульні поліцейські роздали більше 30 комплектів стрічок та ліхтариків. Також світлоодбивачі роздають у громадській організації освітньо-аналітичний центр розвитку громад, розповів керівник Максим Черкашин. За його словами, мають 1000 комплектів для півсотні дітей. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.